Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні у місті та області. Я, Вікторія Андрушків, разом зі мною працює Тетяна Мисникова. На початку коротко про головне. У дитячому містечку Казка відбувся екофестиваль. Організували його учасники мовного табору «Меско-2018», який є одним з проєктів «Корпусу миру». Этот лагерь семидневный. Цей табір семиденний, англомовний. Ми не тільки там вчимо англійську. Ми спілкуємось, ми дізнаємося про такі проблеми, як самооцінка, резолюція конфліктів, проєктний менеджмент. Тобто є цей проєкт, який у нас зараз, це результат наших уроків. У Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії відбулася прес-конференція. Директор театру Микола Берсон розповів, що чекає на миколаївського глядача у новому 92-му театральному сезоні. Актори вже готуються до спектаклів. Кожний день балет. Кожного дня балет, три рази на тиждень хор-клас, індивідуальні заняття з вокалу. Це все крім того, що йдуть репетиції. Це обов'язково. Не скромно, але я не думаю, що хоч в одному театрі це є. Про ці та інші події більш докладно. Чи буде подавати до суду виконком міської ради, що поскаржити 900 договорів, укладених департаментом житлово-комунального господарства від імені миколаївців з компанією «Місто для людей». Заради цього зібрали позачергове засідання виконкому. Департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради є виконавчим органом міської ради. І є уповноваженими організовувати конкурс визначення виконавців послуг з управління багатоквартирним будинком та приймати рішення щодо призначення правителів багатоквартирних будинків міста Миколаєва. Юридичний департамент прийшов до висновку, що чинним законодавством України не передбачено необхідності обов'язкового прийняття рішення про призначення правителів багатоквартирних будинків та створення договорів саме виконавчим комітетом місцевої ради. Я не погоджуюсь з вами, тому що тут зазначено, що тільки щодо житлово-комунальної послуги, ключова фраза комунальної, з управління багатоквартирного департаменту належить, зокрема, здійснення управління об'єктами житлово-комунального господарства. Опять же, зауважую, що тільки в частині управління об'єктами житлово-комунального господарства, що перебуває у комунальній власності міста, рішення Конституційного суду України від 2004 року до 2011 встановлено, що будинки та прибудинкова територія належать співвласникам будинків. Єдиної думки щодо висновків юристів члени виконкому не дійшли. Розгляд цього питання перенесли. В юридичній практиці, наскільки мені відомо, немає поняття «все хорошо». В юридичній практиці, наскільки мені відомо, немає поняття «все добре». Тому це питання, на яке вказав Володимир Володимирович, дебати, на які можна подивитись з різних боків. Саме для цього ми розійшлемо всім для вивчення це питання. І в подальшому, після обговорення і бомбардування цієї доповідної записки, ми приймемо рішення, як нам діяти далі. Ось яка думка щодо суду представника компанії-переможця. В цих рамках будемо надавати, як розписано в договорі. Якщо будуть інші рішення судові, ми будемо їх поважати і триматись законів. Сьогодні, 16 серпня, на Миколаївщині офіційно запустили додаток «MyPool». Про це повідомили на прес-конференції у Головному управлінні Національної поліції у Миколаївській області. Завдяки програмі можна миттєво зв'язуватися із поліцією, натиснувши тривожну кнопку «SOS». Правоохоронці одразу дізнаються про місце події, використовуючи дані геолокації. Програма «MyPool» безкоштовна, її розробили та розповсюджують за підтримки співробітників Національної поліції. Перед впровадженням додатку у регіонах диспетчери та поліцейські завершили відповідне навчання. Для нас, я вважаю, це дуже корисне на рахунок того, що швидше поліція зможе реагувати на повідомлення, а також я почув, що в цьому мобільному додатку буде відображатися характеристика роботи поліцейських, і нам також по багатьом цікаво знати думку населення.
За словами керівника проекту Дмитра Подворчанського, головний напрямок роботи – пришвидшити отримання поліцейськими повідомлення про правопорушення. Справді, часто бувають ситуації, що перше, коли ми бачимо якесь правопорушення, перше, що робить будь-яка людина – дістає телефон. Одразу ж, завжди. Питання, що із цим робити далі. У нас немає ніякого механізму відправлення цього в поліцію. І ось ми намагаємось це дати, оскільки справді ми розуміємо, що це дуже важливо їм допомогти. Тобто в мене особисто в пріоритетах – це фото і розширення географії. Надалі є ряд інструментів для допомоги саме поліції. Оскільки хотілося б вам пояснити, що, зрозумівши кухню зсередини, ми розуміємо, що потрібно допомагати не тільки користувачам, потрібно допомагати поліції. Чим більше ми даємо інформації, тим краще вони працюють. Чим краще вони працюють, тим краще людям. Ми могли добитися порядка в 40% ми виграли в скорості реагування. Ви можете бачити, це реальні цифри. Окрім виклику поліцейського на місце події, користувачі можуть оцінити роботу конкретного поліцейського або надати дані стосовно осіб, що знаходяться в розшуку. За словами Дмитра Подворчанського, додаток має невелику енерговитратність та низькі системні вимоги. Ми тестуємо навіть на смартфонах 9-10 року. На цей момент, звісно, чим кращий, тим швидше буде працювати в плані інтерфейсу. Але надіслати виклик можна практично з будь-якого смартфону. Тобто Android 4.1 і в iOS він сам обмежує систему. Тобто ми підтримуємо теперішню і одну дом. Хоча деякі телефони на ньому вже й не сидять. Ми намагаємося покривати всі моделі. Та розуміємо, що всі 100%, звісно, не вийде. Але намагаємося якомога більше. Додаток MyPol функціонує в 3 областях України – Миколаївській, Чернівецькій та Івано-Франківській. За даними розробників, його завантажило 40 тисяч користувачів. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У дитячому містечку Казка відбувся екофестиваль. Організували його учасники мовного табору «Мескот-2018», який є одним з проєктів Корпусу миру. Для відвідувачів містечка працювали 4 локації. Цей табір семиденний, англомовний. Ми не тільки там вчимо англійську. Ми спілкуємось, ми дізнаємося про такі проблеми, як самооцінка, резолюція конфліктів, проєктний менеджмент. Тобто є цей проєкт, який у нас зараз, це результат наших уроків. Так, звичайно, усі діти, що я зустрічав в Україні, надзвичайно цікавляться громадською діяльністю, та всі вони хочуть кращої країни для себе та своїх дітей. І тому так, відповідь так. Учасники табору Корпусу миру «Мескот-2018» зібрались у дерев'яній фортеці. Тут вони представлятимуть свій соціальний проєкт. Ми з моєю командою придумали саме от концепцію цього заходу, на якому ми зараз знаходимось. Потім ми виходили на сцену, сиділи судді, це наші стафери, тобто ці люди, які над нами, які є нашими наставниками, вчителями. Ось вони оцінювали ці проекти, а також потім серед кемперів проводилося голосування. Кожен з 52 кемперів отримав своє завдання на фестивалі. Я займаюся організацією ігор для дітей. Я сам обрав, мені подобається проводити час з дітьми. Я обожнюю їх розважати. Я буду розмальовувати дітей акварем. Я займаюся вже малюванням з 5 класу, я дуже люблю малювати. Це і хобі, і я думаю, в майбутньому буде майбутня професія. Поряд з аквагримерами розташувались майстри орігамі. Свої орігамі є? У мене є одне супер орігамі, самолітик. Пропонували дітям малювати та зробити світлуну у фотозоні. Я дуже задоволена, тому що... Я дуже задоволена. Тут кількість емоцій, яку я тут отримала, їх не передати. Це така собі зарядка перед початком навчального року. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії відбулася прес-конференція. Директор театру Микола Берсон розповів, що чекає на миколаївського глядача у новому 92-му театральному сезоні.
Цього сезону до театральної команди приєднається 9 молодих акторів. Микола Берсун розповів, як вони готуються до спектаклів. Кожний день балет. Кожного дня балет, три рази на тиждень хор-клас, індивідуальні заняття з вокалу. Це все крім того, що йдуть репетиції. Це обов'язково. Не скромно, але я не думаю, що хоч в одному театрі це є. Відкриття сезону на малій сцені відбудеться у вересні. З чіткою датою поки що не визначилися. Ми планували відкрити, вам скажу, відкрити 7-го числа. Ми планували, відверто вам скажу, відкрити 7-го числа. Але тут сесія і прийом міського голови. Це завтра буде вирішуватися. Ось ми не знаємо, чи 6-го о 18-й годині, чи 7-го о 19-й годині. А потім це початок, де будуть почесні гості, міське керівництво, обласне, почесні глядачі, ті, хто причетні були до організації малої сцени. Потім піде прокат і так далі. На малій сцені глядачам покажуть 2 прем'єри. Одну прем'єру лірична річ така, поки вона вмирала. Названня немножко страшне, да? Ну, дуже оптимістична. Одна прем'єра лірична річ така, поки вона вмирала. Назва трошки страшна, так, але дуже оптимістична, добра, хороша лірична річ. Я впевнений, що вона сподобається глядачеві. І другий спектакль, який підготував я, Богдан і музичний керівник Віктор Орес. Це улюблені пісні з кінофільмів. Будучи у відпустці, от нічого було робити, підготував ці 2 акти. Дуже багато матеріалу Богдан підготував, і ми з ним написали таку п'єску. Будемо говорити літературний матеріал до цього. П'єску, будемо говорити літературний матеріал к этому. Велику сцену відкриють 1 листопада. Миколаївці побачать 10 прем'єр. Розпочнуть п'єсу за мотивами розповіді Ісаака Бабеля «Закат». Для постановки я взяв розказ «Закат». Знаменитий розказ, да, Менделі Кріки, о його дітях. Він немножко відрізняється від Мішки Япончика в тому плані, якого ми знаємо. А то і 10. Для постановки я взяв розповідь «Захід». Відома розповідь про Менделя Кріка, про його дітей. Він трошки відрізняється від Мішки Япончика в тому плані, що ми знаємо про ту Одесу. Нам хочеться показати дух і справжність оповідання. Без одеських якихось непотрібних нальотів, попси, а драматичний спектакль. Брати участь будуть дуже багато. Драматичний спектакль в пам'ять 125-річчя. Великий спектакль такий. Прості й складні декорації. Такий кам'яний одеський дворик буде збудований у нас на сцені з його мешканцями. З його обітателями. Ще одна прем'єра – «Жмурикол інклюзів» драматурга Анатолія Крима. Це критика, немножко чорна комедія, а сьогоднішніх похоронних услуг. Це критика, трохи чорна комедія про сьогоднішні похоронні послуги. Жити дешевше, ніж померти все-таки. Анатолій Крим – чудовий драматург і письменник. Його «Нелегалка» відома, інші його твори. І ми взяли таку невелику оповідь, яку ввестимо. Квитки на малу сцену вже у продажі. На велику сцену надійдуть у продаж 20 вересня. З 1 січня 2019 року їх вартість збільшиться. До кінця сезону ми квитки залишаємо ці. Навіть на дитячі вистави квитки будуть 40 гривень до нового року, як і були. З 1 січня ми підвищуємо на дитячі вистави на 10 гривень і на окремі вистави, які пов'язані з музикою. Вартість квитків на класичні вистави не зміниться. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській обласній універсальній бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбувся вечір пам'яті, присвячений 50-річчю від дня народження українського музиканта-композитора Андрія Кузьменка, відомого під псевдонімом Кузьма Скрябін. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда, не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Цю пісню Кузьми «Сам собі країна» підготувала студентка Анастасія Якименко на вечір пам'яті. Ця пісня, здається, найпатріотичніша в його творчості. Вона дуже
такий текст, він наче і не дуже глибокий, але він показує увесь сенс нашої молоді. Кузьма – це для мене велика людина, як для мене це український композитор, співак, шоумен, який зробив великий вклад в українську музику, який зробив багато чого для українського народу. Мені здається, українська музика не існувала б без Кузьми. Окрім пісень самого Кузьми Скрябіна, на вечорі пролунали й авторські твори, написані на його честь. На захід прийшли миколаївці різного віку. Віку мене ви вже бачите, що не дуже молоді, але не дивлячись на це, я дуже люблю творчість Кузьми. Завжди слідкувала і сумувала, коли його не стало. Я його поважаю як людину. Мені дуже подобаються його пісні, його відкритість. До 50-річчя від дня народження музиканта співробітники бібліотеки презентували тематичну виставку творів із архівів закладу. Перша книга «Я, Побєда і Берлін». Це цікава дуже його книга, де вміщена його розповідь про те, як він подорожував зі своїм другом на автомобілі «Побєда» до Берліна, а також вміщені його тексти, його пісень. І також наступна його книга – це як він подорожував на Шпіцбенгель і... Дуже книга була б цікава шанувальникам і навіть тим, хто й не знає Кузьму Скрябіна, його творчість, бо читається дуже легко, дуже багато гумору, дуже цікаво ми сприймаємо наше життя. І мені здається, все те, що Кузьма, можливо, так би мовити, заповідав нам, тобто відноситися до нашого життя, завжди бути оптимістом, це можна знайти в його книжках. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини на цю годину. Вже завтра о 7:30 в цій студії зустрічаєте мою колегу Вікторію Чернявську. Дякую за довіру і мирного вам вечора.